На Дніпропетровщині готують до експлуатації нову ділянку Решетилівської траси. Для транспорту відкривають частину магістралі довжиною понад 19 кілометрів. Нині там встановлюють дорожні знаки та бар'єрне огородження, а також проводять освітлення, облаштовують зупинки, укріплюють узбіччя. Задля безпеки тварин змонтували спеціальні біопереходи. Будівництво об'їзної дороги розпочалося 2 роки тому. У 2020 році на будівництво обласної ділянки автобану виділили близько 2 мільярдів гривень. Сейчас мы находимся на нулевой отметке, откуда все начинается. Это граница села Лобойковка, которая укладывается в верхний слой дорожной одежды. После этого наносим разметку, наносим озеленение и начинаем уже пускать транспорт, вводим объект в эксплуатацию. На работы 10 лет. Загальна толщина шарів дорожнього покриття складає близько 50 сантиметрів. Роботи виконуються відповідно до всіх норм та стандартів, тобто що засвідчує якість та довговічність в експлуатації.